тому, але вони виконують відповідно до чинного законодавства всі завдання, що стосуються судово-медичних експертних заключень. Вже передана була судово-психіатрична експертиза на рівень держави. Планується, що держава робить єдину структуру, яка не буде підпорядкована лікувальним закладам, яка буде займатися відповідною своєю службою. Вони просять, так? І буде фінансуватися. Вони просять передати. Моя пропозиція підтримати це все. З урахуванням, ми дуже багато вже обговорювали, з урахуванням, що вся така структура, яка є, вона повинна залишитися. Мається на увазі те, що ми орендуємо там у лікарнях по територіям, щоб воно залишилося. Моє бачення, що передати, і вже є проговорено з міністром охорони здоров'я. Вчора говорили про те, що буде виділено певні ресурси для того, щоб все-таки створити і генетичні дослідження, інші, оснастити її, привести відповідне приміщення, можливо, щось будувати, робити. Але вона залишатиметься в нас, але виконувати функції державні, як це потрібно. Я думаю, Олександр Миколаївич скаже, що проще, щоб вона була незалежна. І виникає дуже багато колізій стосовно, і використовуються адвокати, що воно підпорядковано комунальній зацікавленості. Да, зацікавленість комунальній власне, тому дуже є прохання це все.